Друзі, привіт! Цей випуск буде про наших у Литві. Сьогодні ми поговоримо не тільки про плюси і мінуси життя вимушених переселенців у цій Балтійській країні, але й про те, як українці відкривають собі нові якості, чомусь вчаться у литовців, і як наші українці наближають перемогу за кордоном. Приємного перегляду! Не збирався тут залишатися, тому що для мене було, знаєте, відчуваєш себе десь все рівно, навіть якщо ти не маєш рук, не можеш воювати, і ти воював, все рівно відчуваєш себе зрадником, що ти не там, не зі своїми. У мене вже достатньо друзів загинуло, хороших і близьких. Але тверезо подумавши, я вирішив, що що я поїду? Я поїду в Миколаїв і буду там кричати хлопців вперед на барикади чи писати пости. Але ж цього замало. Тим більше, якщо там відсутня електроенергія, я не можу зарядити свій протез, і я стаю безпорадним і ще комусь проблемою. Коли ми сюди приїхали, нас накрило так достатньо серйозно, і мені дуже хотілося, щоб я займалася своєю діяльністю і при цьому приносила користь. Я не знала, як це зробити, але у мене така мета була. І дуже багато тоді було поганих новин, і був такий просто момент, коли ти пишеш плани, а ти не можеш їх виконувати, тому що ти читаєш про Бучу, і ти розумієш, ти не знаєш, як це все взагалі через себе пропустити і при цьому хоч щось могти зробити. Але я розуміла, що я хочу приносити користь і хочу, щоб цей супротив цьому злу був тут. У мене, в принципі, на початку нашого перебування в Литві перші 1,5 місяці не було ні внутрішнього ресурсу, ні бажання займатися чимось, окрім того, що займатися волонтерством. І я була дуже сильно сфокусована на тому, щоб щось для чогось шукати, щось збирати, щось організовувати. І фактично через 1,5 місяця я просто вибачалася перед дітьми, кажу, я розумію, що я вам не приділяю уваги, але вони сказали, що ти ідеальна мама. Сильнішим за відчай та тривогу наших героїв було тільки їхнє бажання бодай якось допомагати своїй країні, навіть на відстані. Я не знала, як це можна зробити на той момент, але в мене таке бажання було. І таким чином я, коли шукала роботу, потрапила, мене запросили бути співорганізатором українських днів в Вільнюсі. І моя задача була запросити українців, це співаків, творчих людей, якби організувати концерт на 2 сцени, і також майстринь для ярмарку, для дитячої зони аніматорів «Аквагрим». Я таким чином познайомилася тоді з посольством, а посольство було одним із тих сторін, які готували цей проєкт «Український центр». І вони побачили, як я працюю, вони вирішили мені запропонувати цю роботу. Ми зараз знаходимося коло Українського центру, який знаходиться в місті Вільнюс, це Литва. Тут наразі ми працюємо вже більше 3 місяців. Це називають унікальним проєктом, тому що це єдиний такий проєкт у світі. Чим він унікальний? Це проєкт, який створений за домовленістю 2 урядів – уряду України і уряду в Литві. Це проєкт 2 перших леді, нашої першої леді Олени Зеленської і першої леді Литви Діани. І це така можливість для українців, які знаходяться в Литві, відчувати себе вдома. Наш український центр – це відкритий майданчик для всіх українців, які зараз перебувають в Литві.
Цей простір створений для того, щоб кожен українець, який знаходиться тут, він міг отримати освітні, психологічні, культурні послуги для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей, а також міг зініціювати проєкт. Тобто, якщо у українців є проєкти, вони можуть безкоштовно скористуватись нашим простором і проводити свої проєкти тут. Відкрили двері для українців 11 червня, то на той момент дуже багато було литовських волонтерів, майже весь розклад це був литовські організації, терапевтичні, психологічні послуги надавали литовці. Українці пробували себе, пробували тут проводити заходи. Це були творчі майстерні для дітей, для дорослих, були психологи українські, які теж працювали для дітей, для дорослих. Були українці, які працювали в литовських організаціях і надавали такі послуги. То зараз у нас в розкладі переважна більшість – це українці, які використовують наш простір для того, щоб безкоштовно надавати послуги іншим українцям. Спочатку думав повернутися у Львів, там продовжувати, але зрозумів, за цей час у Львові значно зменшився потік гуманітарної допомоги, і мене цікавила саме допомога армії, мілітарна допомога, тому що найголовніше, я вважаю, зараз перемогти. А цивільними дуже багато займається міжнародних організацій. Звісно, це теж треба робити і треба, але якщо ми не переможемо, то ця гуманітарка буде на все наше життя. Тому ось перший цей мій досвід, коли я звернувся і зустрівся з міністром оборони, він неочікувано для мене прийняв мене і виділили мені там для Миколаєва 100 бронежилетів, 100 шоломів, 100 тактичного одягу, десь близько на 200 тисяч євро. І потім ще він такий зробив прецедент, міністр оборони, власні гроші, які їм виділяються на представницькі витрати, там 10 тисяч євро, він віддав на те, щоб закупити там ще додатково тактичні окуляри, там ще щось. І до того вони ще зробили благодійний борщ у своїй міністерстві, і самі працівники міністерства зібрали гроші ще на 2 квадрокоптери. І це все вручили, мені просто нереально було. Потім ще віддали також там 2 пікапи, які там підлягали списанню, але вони хороші на ходу, заправили, що навіть каністри з пальним поклали, тому що в нас була проблема з пальним. І ці пікапи зараз працюють і наближають нашу перемогу. Тому мене це так мотивує, що я вирішив трошки серйозніше допомагати і вирішив зареєструвати свій фонд тут, в Литві. Він називається «Фонд Олександра Терещенка», не тому, що я так себе люблю, а тому, що я хочу відповідати персонально за все, що я роблю. Фонд орієнтований більше буде на закордон, на Європу, в Сполучені Штати, щоб все-таки і не лише допомогу збирати тут, а й привертати увагу, що війна продовжується, і що війна є, і це не лише наша війна. Я все, що можу теплого сказати про литовців, я б сказала. Насправді це люди, які особисто мене витягли з цього мого кокону, в якому я дуже довго перебувала, тому що я не хотіла жодної соціалізації, я не хотіла ніяким чином, ні те, щоб коріння тут пускати, мені просто не хотілося навіть уявляти, що я тут пробуду іще додатково тиждень, іще додатково місяць. Я дуже хотіла, щоб все швидко закінчилося, я могла повернутися в Україну. І коли вже на одній з ярмарок, де ми з Дюсиком продавали, збирали кошти на ЗСУ, до мене підійшли литовці і сказали: слухай, тобі треба відпочити. Я вже зрозуміла, що треба відпочити. Ці литовці, литовки, жінки, які створили тут фантастичний проект, громадську організацію, так розумію, або просто громадська ініціатива, яка називається Sister for Sister, сестри для сестер. І це така душа. Ну, суть цієї ініціативи в тому, що абсолютно прості дівчата, як ти, я, вони вирішують організувати для українських жінок, які не знають, де небо, де земля, які не можуть адаптуватися, у яких
всю душу роздирає, тому що в неї чоловік загинув, а той син на війні. І вони кажуть, давай арт-простір, приходь до нас, а хочеш помалювати. А сьогодні ми влаштували зустріч з боксером, ти зможеш помаксувати. А сьогодні і от цих постійно щось ліплять, щось вчать якісь мови, просто зустрічають, говорять. Дуже приємно, тому що це не якісь там богемні жінки з високими оплатами, це просто литовські дівчата, жінки, звичайно, з середнім достатком. Ми уклали проєкт із Національною галереєю. В рамках цього проєкту були створені для українців, але насправді були не лише українці. Приходили білоруси, поляки, литовці. Такий цикл екскурсій по галереї, де розповідалося про литовське мистецтво і зв'язки з українським мистецтвом. І потім, ви знаєте, я чула такий відгук, хтось з литовців розповідав, що ти представляєш, вона тут розказує про Віншицкіса, і потім раз, і витягує откуда-то со своего рукава украинского художника. І ти розумієш, що вони зв'язані. Ну, і моя мета була показати, наскільки є зв'язки між українським і литовським мистецтвом. Ми вирішили робити хендмейд піни. Тобто значки ручної роботи. Що це за значки? Це значки, давайте я вам зараз покажу. Оце отакі от значки, просто фігурки, які ми ліпимо, які ми ліпили масовими партіями. Кожна фігурка має якусь історію, яка відбувається або відбувалася колись під час війни. От, наприклад, пес Патрон. Всі його знають. Це пес, який розміновує території, які заміновані клятими москалями. От, наприклад, ми робили тракторні війська. Фігурка трактора ми ліпили. Це ми ліпили кого? Настю Тиху, яка перевозила собак з Ірпеня. Оце ми ліпили кого? Ну, давай оце. Це Оля, вона захистила свою дитинку від ракетного обстрілу. Від вибухів ракетного обстрілу. Сама вона отримала 25 поранень, а дитинка отримала лише одне поранення. Сонях, можливо, ви пам'ятаєте історію про жінку з геніческу. Амалія, яка виступала на стадіоні у Польщі. А до цього співала в бомбосховищі, так? Українська хата, їх було дуже багато до війни. Півник з Бородянки, який вистояв на шафі. Привид Києва, наші волонтери. Котики, це котики наші військові, вони весь час підбирають різних тварин, та в тому числі котиків, які просто вижили та просто бездомні котики. Угу. Ми дізнаємося про якусь історію, думаємо, яку фігурку з цією історією можна зробити. Та ліпимо, тренуємося, як її ліпити, та все, масове виробництво. Та яке масове, Андрюха? Я перед кожною ярмаркою просто я весь час хвилювався. Та мамо, ти не знаєш, але я плакав у подушку. Я реально просто сидів та плакав у подушку перед кожною ярмаркою. Чому це стрес насправді? Тому що, по-перше, ти маленький, і ти несеш важкий стіл, важкий рюкзак, важку торбу з цими товарами. Ти не знаєш, чи вдасться тобі, тому що не всі ярмарки були безкоштовні, вийти, не те, що в плюс заробити щось. Тому що ми ризикували грошима,
і скільки ти можеш потім перерахувати на ЗСУ. Но насправді дітки пройшли дуже серйозну школу з цими ярмарками, вони виявилися справжніми мужчинами, не дивлячись на свій юний вік. Вони дуже допомагали і продавали, і розповідали ці історії. Литовці були дуже вражені цими історіями. І ми, коли рахували, скільки за цей час існування нашого проєкту нам вдалося акумулювати, то ми можемо бути гордими. Це і донати, які нам перераховували, і наші оці фігурки, то це вже близько сума зараз сягає 2000 євро. Сильнішим за відчай та тривогу наших героїв було тільки їхнє бажання бодай якось допомогти своїй країні навіть на відстані. Просто дивовижно, які складні і важливі проекти вдалося реалізувати нашим героям. Та за все це треба подякувати литовському народові. Це завдяки його підтримці наші земляки почувають себе у Литві як удома. Меня зовут Эдмундас Якилайтис, я телевизионный журналист и продюсер в Литве, и также руководитель инициативы «Сильные вместе» или «Сильные разом» здесь, в Литве. Мы предполагали, что война начнется. В конце января мы уже начали думать в своем отряде, потому что я служу также в территориальной обороне в Литве, являюсь вождем отряда, и мы очень много разных инициатив всегда делаем с нашим отрядом, который больше всего занимается информационными операциями. И в конце января мы начали думать, что мы будем делать, если Россия нападет на Украину, в полном масштабе, так как она и сделала это в конце февраля. И мы начали готовиться, мы придумали, что надо сделать систему, где люди могли бы предоставить свое жилье беженцам от войны. Во время всей инициативы мы поселили в Литве 35 тысяч людей через нашу платформу. Наша цель – сильный разум, что касается российской войны против Украины, что ни один военнобежище из Украины в Литве не будет жить в общественных помещениях. Ни один. Ни в каком-нибудь зале, ни в каком концерт-зале, ни в какой-нибудь школе и так далее. Все будут жить как братья у братьев дома. Ну и нам это получилось. Я очень рад, что ни один человек в Литве не был поселен в какое-нибудь общественное здание, а все жили у людей, так как и должны жить люди. Всего в Литву заехало почти 60 тысяч беженцев, то самая большая часть их была поселена через нашу организацию. Люди, самое большое количество людей, которые предоставили квартиры, они за это ничего вообще не просят. У нас правительство приготовило там пакет для хозяев квартир или домов, которые уже предоставлены для украинцев. Ну и это каждый человек, который принимает украинца, может получить 150 евро за первого человека и потом 50-50-50 за каждого другого. То из всех людей, которые предоставили квартиры, только 13-14% попросили эти деньги от государства. Мы думаем, что Украине надо помогать столько, сколько нужно помогать, потому что мы все понимаем, что если Украина не победит, то мы, конечно, будем следующие. Это нету никакого вопроса. Я думаю, что общество в Литве прекрасно это понимаем, что физически в данный момент украинцы погибают за нас тоже. И мы это прекрасно понимаем.
Я думаю, що немає народу в світі, які розуміють нас краще, ніж насправді литовці. Я не знаю з приводу Латвії і Естонії, я думаю, що там плюс-мінус така сама ситуація, тому що вони також були в окупації дуже довго, з ними дуже легко спілкуватися, не потрібно нічого якось доказувати, розповідати, переконувати в тому, чому ми це робимо. Вони все абсолютно розуміють, дуже допомагають. Ви знаєте, мене дуже по-доброму і по-хорошому на те, що вражає, вражає. Те, наскільки литовці, все ж таки, наскільки у них більше, от слово «більше» пройшло розлучення із радянським минулим, да? Те, що вони кажуть, совєтська окупація. Вони не говорять, що Литва під час Радянського Союзу або історія Литви під час Радянського. Вони кажуть, Литва в часи совєтської окупації. І вони називають речі своїми іменами. І те, наскільки вони спілкуються литовською мовою, хоча могли так само володіти російською мовою. І те, наскільки вони навіть в архітектурі змінюють зовнішній вигляд. Да? Тобто ці реінновації хрущовок і сталінок, які проходять, да? І вони їх намагаються надати скандинавського шику. І це те, що нам треба брати. Да? Тобто нам от цю, мабуть, рішучість вставити крапку у відносинах з минулим і будувати своє майбутнє. Мене звати Олег, моє прізвище Шураєв. Мені 34 років. І зараз ми у Вільнюсі. І це мій такий, треш-офіс. І я працюю з благодійним фондом. Народився в Києві, все своє життя я прожив у Литві. Моя мама громадянка України, так що для мене це дуже важливо. У мене є дві батьківщини, це Литва і це Україна. Перші 2 місяці це був такий драйв, не було яких там питань, що робити, як робити. Усі все розуміли. Допомагали біженцям, допомагали зі зброями. Зараз відкрили благодійну організацію. Зараз потрібен зимній одяг. Зараз потрібні коліматори, потрібні телевізори, потрібна тактика, оптика. Все потрібно. Все. То гуманітарна допомога теж, книжки теж, немає книжків українських. Для дітей немає. Російськомовні магазини у Литві, bookstores, не працює з українськомовними командами. У мене є питання. Чому? Це є русський мір. Це такі, це велика культура. Тут кожен пам'ятає історію. У кожного в сім'ї або серед знайомих є хтось, хто народився в Сибіру. І це значить, що вони чітко знають, хто тут окупант і що робить окупант, коли захоплює країну. Кожна сім'я пам'ятає якісь мовні цікавинки про своє місце, про те, як виборювали незалежність. Хтось мені розказував, як було страшно сидіти там в якомусь телевізійному центрі, коли танки були на вулиці. Тобто ця історія, вона не зі школи, вона жива. Навіть для молоді, навіть для тих, хто тут існує. Ця історія, вона завжди існує в сім'ї. Стільки добра і відкритості, правда, я навіть не можу порівняти з іншими державами. Те, наскільки вони щиро відгукуються на запити, те, наскільки намагаються вирішити проблеми, навіть якщо вони не мають їх вирішувати. І я безмежно вдячна литовцям. Я безмежно вдячна поліції. Вона мене тричі телефонували. Я спочатку була дуже в напруженні, а потім виявилося, вони мені пояснили, що я перетнула кордон одна, і як жінка,
І вони турбувалися про те, щоб, знаючи історії, які в Європі пов'язані із сексуальним рабством, для того, щоб зробити превентивні різні заходи, вони телефонували і питали, а де ви, а як ви, чи все добре, чи потрібна якась допомога. І для мене це було вау, правда. Відношення до людей тут буває по-різному. Наприклад, на одній з ярмарок, пам'ятаєш, мама, коли ми Були в Каунасі. Ми були в Каунасі, і там одна бабуся просто підійшла та почала ругатися, скоріш за все, тому що вона була адептом Путіна. Вона була адептом Путіна. Тобто і вона почала ругатися, повертайтеся в свою Україну, вам нічого не допоможуть, старайтеся самі, вас виграють. Коротше. Литва надає ВНЖ, тобто це повністю легальний статус, який надає тобі право працювати, отримувати навчання, медичні всі послуги. Немає цих обмежень, як було у Польщі чи в якихось інших країнах з приводу пересування. Тобто я зі своїм ВНЖ, як тимчасовий резидент Литви, можу їздити, коли мені потрібно. В Німеччину ми їздили, не було жодних проблем. Ще кудись по справам я їздила, тому це дуже зручно і дуже, ти відчуваєш, що цей статус тобі надає якісь певні права. Виплачує Литва на дітей 380 євро. Я отримую, тому що в мене 3 дітей, в кого 2 дітей, там трошки менше виходить. І ще отримую компенсацію орендної плати. В грошах це залежить від кількості метрів і кількості людей, наскільки хто проживає зі мною. Наприклад, я плачу офіційно за договором 580 євро, а компенсують мені 460. Компенсація нараховується на півроку. Тобто це на той випадок, коли ви вимушені за власний кошт знімати житло, але не можете поки що самостійно його оплачувати, вам держава допомагає за ці півроку знайти житло, роботу, щоб оплачувати повністю самостійно. Ми пішли у литовську школу, вона оформлена як литовська приватна школа, але насправді вона за українською програмою. Литовці організували цю школу Gravitas School влітку 2022 року через те, що українці приїздили і великий запит був на українську освіту. Тому фактично ця школа, вона дуже-дуже нова. І оцей вересень – це старт школи, і якраз Дюс зміг піти і вже за цією програмою навчатися. Тобто знання, такі як в Україні він отримує, ще додатково вивчає литовську мову. Просто якщо задуматись на хвилиночку, що Литва менше, ніж Київ, менше, ніж населення Києва в декілька разів. І ті речі, які вони роблять на підтримку України, вони просто вражають. Вони можуть думати, вони в якийсь момент беруть і роблять це дуже надихаюче. Ти бачиш прапори, і прапорів більше, мені здається, тут, ніж в Україні. Це просто, воно про щось говорить. Вони нас прийняли, вони прийняли наших людей. 40 тисяч для Литви – це велика кількість українців, які приїхали, яким потрібно зразу було оформити документи. Потрібно розуміти, як з ними як їх взагалі тут інтегрувати. Це велике питання, а вони з цим справляються. Єдине, що мені здається, що українцям потрібно десь більше, українцям потрібно звернути увагу, особливо тим, хто виїхав, не тільки брати, а давати. І, звичайно, всім цікаво, у скільки ж обходиться життя в країні, де робиться все, щоб українці почувалися як вдома. Я рахувала, вела свої
підрахунки, скільки мені треба грошей, але я ж їжджу на машині, тому це в мене ще на бензин дуже багато коштів виходить. Це десь порядка 1000 євро. В мене в мене велика сім'я, тому можливо це не для всіх релевантно. Зарплати тут всі офіційні, дуже великі податки, тому там 42%, здається, потрібно віддати на податки. І там те, що я дивилась, менеджерські посади, це 1700 євро виходить гроз. Тобто на руки це виходить там 1200, не може 1100. Коли говориш з литовцями, вони кажуть, щоб вижити, нам тут потрібно 1200 євро. От мені каже таксіст, що 1200, так плюс-мінус, щоб нормально тут себе почувати хоч якось. Наші дівчата виживають і на 500, і на 600, і на 700, на такі суми. З можливістю зняти квартиру, одну кімнату, і то зараз квартири настільки подорожчали, тобто харчуватися і щось відкладати, умовно кажучи. Тобто десь приблизно 1500 євро. Але, як виявилося, більшість зарплат на 1500 євро – це приватні якісь установи. Тобто, якщо це державний сектор, то у них це нереальна сума для державного сектору, як виявилося. Маленька Балтійська країна вміє вражати простими речами. Тими, про які багато хто з українців навіть не замислювався раніше. Литовці дуже люблять і поважають свою мову, і поважають свою культуру. Так, вони вважають, що це дуже важливо, і я з ними абсолютно солідарна в тому плані. Тобто по відношенню до свого культурного коду вони ніби ним прошиті своєю мовою, і своєю культурою, і своєю ідентичністю. Так, оце мені дуже в них подобається, надзвичайно. Навіть от в радянські часи у них все рівно литовська мова, вона була найрозповсюдженішою. Вони іноді там до мене кажуть, а чому у вас тут багато українців між собою на російській говорять? Для них це дивно, чому ви не бережете? Я пішла на курси литовської мови, але це от якраз перші 3 місяці, коли дуже таке стресовий і мозок взагалі, мені здавалося, що в мене перемішалося все: литовська, англійська, українська, російська, іноді виринали якісь взагалі польські слова. І на початку мені здавалося, що литовська, це справді, вона досить складна мова. Особливо закінчення, яких треба вивчити, її треба відчути. А коли ти в такому темпі, тобі треба, умовно кажучи, працювати для того, щоб сплатити за житло, собі придбати їжу, то ти не можеш належним чином повністю приділити увагу вивченню виключно мові. І я зараз дуже радію, коли замовляю щось литовською мовою. Без закінчення, але я кажу так, як є. І зазвичай литовці дуже також радіють, коли я щось говорю. І навіть якщо людина починає говорити до них литовською, «Лабадєна», «Кейпсякасі», і відповідає якось хоч трошки литовською, вони неймовірно розцвітають просто. Ти вчиш литовську мову, слава тобі, Господи. Ми прекрасно розуміємо, що від того, що нас багато, і що ми тримаємо маленьку країну Литву в такому тонусі вже скільки місяців повномасштабної війни. Ми прекрасно розуміємо, яка кількість, яке напруження для систем. І, звісно, від того ми розуміємо, що може бути певна втома у литовців, певне роздратування, тому що і ціни підвищуються, і хто винен, питання, воно відкрите. Але, ви знаєте, щодня, коли я дзвоню в якісь інстанції, якісь комунікації в мене відбуваються з литовцями, все одно, я б сказала, що реально в співвідношенні 80/20 я відчуваю потеплення тону, якщо вони чують на тому кінці дроту, що це Україна. Тобто мені приємно усвідомлювати, що все-таки литовці з нами пліч-опліч. Наші герої, врешті-решт, опинились практично в ідеальних умовах. Їм дали соціальний захист, підтримку, визнали рівними у правах. Але особисто мене найбільше вразило те, що вони, здебільшого, не хочуть лишатися в Литві назавжди. Ця країна багато чому навчила переселенців, і вони хочуть скоріше
привезти до України набутий досвід, щоб змінювати вже нашу країну на краще. Проект, наразі в якому я зараз працюю, він розрахований до червня місяця. Після червня місяця я планую їхати додому, і цей досвід, який я тут накопичую, там культурний, в спілкуванні, там економічний досвід, це те, що мені б хотілося далі вже втілювати на місці. Ми навіть з моїм керівником музейним говоримо, він каже, так, ти ж там ходи по музеям, дивися, як експозиції зроблені, які інтерактиви, записуй, будемо думати, там своє створювати. Тобто, фактично воно так і виходить, тому що ти, тут ідея, там ідея, ти таки думаєш, добре, як це можна в Україні проявити? На що звернути увагу? А що робити так, щоб це допомагало в сьогоднішньому дні, в сьогоднішній ситуації? От такі думки наразі. Як вони кажуть, у нас багато корупції. Я кажу, хлопці, дівчата, от ви просто не бачили і не знаєте, що таке олігархічна держава в Україні, олігархічне правління. Ви просто не знаєте, що таке корупція. Тут корупцію називають дійсно такі, бувають епізоди, але, як казали мені, наприклад, друзі, хто займається охороною історичних пам'яток, наприклад, в Вільнюсі, вони кажуть, це неможливо, щоб хтось біля Білого моста в оцій площині побудував торговий центр. Це просто неможливо, ніхто не дасть дозволу. Кажу, як? А якщо дуже великі гроші? А він каже, так немає тих грошей, якими купити всю мою кар'єру. Я все життя хотів бути в охороні пам'яток. І моє начальство також. Ми маємо повагу в Європі, ми маємо повагу в місті, ми маємо повагу в професії, тому що це дуже висока посада. За які гроші це можна продати? І всі ж побачать, що ти це продав. І це просто неможливо по принципу. Так само з судами. Суди справедливі, хочеш ти того чи ні. Тому що це можуть бути різні варіанти. Країна малесенька і тому один одного знають. Але це не питання грошей, тому що всі свою репутацію так цінують, що її, не можна її продати. І ти не сховаєшся, країна дуже маленька. Мені ще, знаєте, те, що подобається литовців, це їх розміреність. Тому що українці, вони поспішають, треба щось робити, щось треба вирішувати. Тут ти заробляєш, тут треба дітей в садочок відвести. Литовці, вони більш спокійніше до цього відносяться. І ти там думаєш, боже, там треба документи, там треба це, там це. Вони, почекайте, все буде. І ти оце, все буде, а воно всередині. І, мабуть, це така вже європейська риса, така без поспіху. І от цьому, мабуть, я б хотіла повчитися. Вільнюс дуже класне, збережене середньовічне місто. Це перш за все, це пам'ятка ЮНЕСКО. І старе місто, тільки кілька малесеньких районів, це в основному гетто, які радянська влада не схотіла відновлювати, тільки вони мають частинки сучасної архітектури. Але найголовніша прекрасна ознака, Вільнюс по площі, кажуть, дуже схожий на Париж. Але населення маленьке, скільки нас тут? 600-700 тисяч. Це означає, що кожен район, де б ти не жив, навіть в такому хрущовому районі, такому не дуже престижному районі, не більше, ніж 5-7 хвилин в тебе буде до великого лісового масиву. І там в тому лісі грибочки, стежечки, дитячі майданчики. Тобто фактично ти завжди живеш в контакті з природою. Я їжджу на самокаті і дуже в нас не вистачає доріжок, велодоріжок і для самокату. Хоча я вдома не так часто їздила на самокаті, рідко, дуже рідко, але в мене є друг велосипедист, який розповідає, що є доріжка велосипедна, і я нею їду, а вона веде в нікуди, хоча вона має вести кудись. Зараз повз всі великі траси, між всіма, навіть далекими районами, як наша Троєщина чи Борщагівка, між цими районами обов'язково є класна
такий червоненька, рівнесенька велосипедна доріжка, і купа народу пересіли на велосипеди. Що мені ще подобається, забула сказати, що відношення литовців до своєї природи. Настільки відчувається оця любов до своєї землі, воно все якби налагоджене, все оборудоване, озера, ми ціле літо купалися в озерах чистих. Немає абсолютно комплексів, наприклад, з басейном. Як у нас, так, можна, я забувала навіть пошукати з басейну, немає, тому що всі їздять на озера, всі їздять гуляти в національні парки, неймовірної краси все. Є доріжки, по якому ти можеш обійти Вільнюс пішки, і це дуже цікаво досліджувати, і цим відрізняється насправді дуже сильно. В нас є неймовірної кількості класних, неймовірної краси, класних місць, але ми так до них не відносимося. Тому що, напевно, треба повчитися. Зрештою, як би добре десь не було, ідеальної країни в світі, певно, не існує. Приємно, що і ми б могли чомусь навчити навіть литовців. Зараз для того, щоб мої діти пропустили школу за хворобою, з причини їхнього недугу, я маю надати довідку від сімейного лікаря. І для того, щоб сімейного лікаря тут отримати, я пішла до місцевої поліклініки, запитала, яким чином це можна зробити. Вони сказали, що якщо за вас держава не сплачує, то ви маєте якось оплачувати. Підіть до лікарняних кас, дізнайтеся точно, які там умови. Я пішла до лікарняних кас. Там кажуть, вам потрібен лист А4, щоб там було написано те-то. Де його забрати? Треба піти в міграцію. Я пішла в міграцію. В міграції черга 6 годин треба стояти. Я ще на це не наважилася. Я бачу, що дівчата, мої сусідки, так само проходять якусь таку процедуру, яка для нас така, для українок, виявляється дуже складною. Тому що від банківської карти, яку ми отримуємо, прийшли в банк український, ми хочемо карту завести, і ми її отримуємо відразу. Тут, звичайно, ця процедура дуже тривала, і ми до цього не звикли. Так само і з медициною. Ми розуміємо, що до деяких лікарів взагалі наші українки не можуть потрапити зі своїми дітками, тому що там, наприклад, кажуть, немає в Вільнюсі дитячого нефролога. От з таким стикалися. Або черга до якогось спеціаліста не в цьому місяці, не в наступному місяці, а аж там треба чекати. То, звісно, для нас це шок, тому що у нас можна потрапити до лікаря, якщо не на державного, до приватного, компетентного, професійного, в той день, коли тобі потрібно. Війна ще триває. І де б ми не були, ми українці. І ми маємо робити все заради миру на нашій землі. Ми постійно на зв'язку з хлопцями, які зараз воюють. Ми постійно зі своїми родинами українськими на зв'язку. Ми постійно всі в телеграм-чатах. Дуже багато підкочує і сліз, і болю, і відчаю, і нерозуміння. Це такий комок почуттів, який, в принципі, і проявити сильно немає де. Ти просто з цим комом ходиш, ти можеш трішечки поговорити про це з місцевими дівчатами, з нашими українськими, але за великим рахунком, якщо ти сам собі якоїсь терапії не влаштуєш, то ти з цим болем будеш ходити. Але ж так зараз живуть всі українці. Ми зараз всі так живемо. Ми просто на власній силі, щирості, людяності, сміливості, взаємопомочі, підтримці, яка просто притаманна українцям, ми на цьому живемо і жити будемо. Якби, мабуть, не було у нас таких чеснот, ми б давно вже здулися. Рано чи пізно війна обов'язково закінчиться нашою перемогою. Так, залишиться біль, але також залишиться історія, яку ми всі маємо пам'ятати, аби подібне ніколи не повторилося знов. А в місті Запоріжжя є фотографка Олена Титаренко, яка фіксувала кожен день з початку війни.
І я запропонувала, щоб ми зробили фотовиставку цих фотографій. По-перше, це про інформаційний простір, інформаційний далі шум, як можна сказати, про те, що відбувається в Україні. По-друге, це фотовиставка, вона перша була організована на благодійних таких началах, тому що ми збирали гроші на організацію, яка переважно була на цих всіх фотографіях. Це організація, яка називається «Паляниця». Вона в місті Запоріжжя, це волонтерська організація, одна із найбільших. Люди, які там працюють, це такий, як вулик зараз. Тоді для мене було, наскільки вони організувалися, організувався цех, який варив їжаки, організувався цех, який почав шити бронежилети, той, який займався, возив і вивозив з окупованих територій людей. Тобто це настільки така організація, для мене була просто про масштаб, про відвертість, про виклики, за які взялися люди, які взагалі до цього цим не займалися. І от на Великдень ми зробили як спільну таку українсько-литовський Великдень, і в рамках цього заходу відкриття фотовиставки відбулося. Нам вдалося зібрати, тоді ми пекли паски і продавали їх. І, відповідно, ці кошти, які були вилучені від продажу, вони пішли на цей волонтерський центр «Паляниця». Здається, більше 600 євро. На одній з фотовиставок в травні місяці цей захід проходив. Підходить до мене литовець. Зараз це вже такий, знаєте, друг. Тоді це ще невідома для мене людина. Тобто це був литовський журналіст. І він каже, Боже, така фотографія. Там була фотографія, хлопчик маленький, він дивився, мав зробити вибір. Там був іграшковий автомат або машинка. І він дивився на автомат. І фотографія дуже, зачіпала дуже сильно. І він підійшов і спитав, а хто автор, тому що кожна фотографія мала певний сенс, дуже глибокий. І я ж почала розповідати про місто, про фотографа, про цей штаб, про Паляницю. І він мене слухав, каже, чи не проти ви, щоб я вас познайомив зі своєю дружиною? Він каже, моя дружина, вона поплюжить стіни. Я так цікаво кажу, давайте ми познайомимося з дружиною, яка поплюжить стіни. І таким чином я познайомилася з Шарунасом і з Ліною. Ліна створює мурали. І вона підходить і говорить, ви знаєте, у нас була ідея створити мурал на підтримку України, і ми обрали фотографії. Але нам здається, що ваші фотографії значно глибші. Як вам ідея створити спільний проєкт? В цьому волонтерському штабі, фактично там день і ніч, деякі люди по 24 години працюють. Вони вирішили на Великдень зробити невеличкий передих. Якби таке невеличке свято. І хтось завіз українські костюми, це сценічні костюми, тобто це не автентичні костюми, але вони сценічні. І знаєте, поки люди працювали, потім там десь година-дві на таке невеличке, як свято, і хтось вирішив, давайте я одягну костюм, чому б не одягти? І коли волонтерки одягнули костюм, Ліна каже, класний кадр, але це, знову ж таки, це цех там, де варять їжаки. В цей час гримить тривога. І вона робить кадр із українкою, із волонтеркою, яка просто позує в цей момент. І потім вони, звичайно, там переодягаються і далі працюють. Кажу, слухай, давай візьмемо цю фотографію, тому що вона, по-перше, там про таку гідність, там про такий виклик. І я потім цю фотографію показала Шарунасу і Ліні, і вони так, все, це воно. І потім вони мені кажуть, слухай, ми вирішили ще долучити сюди естонських партнерів, тому що Ліна працювала з роботом-муралістом естонським, який робить мурали, зготовує їх фотографії, тобто як вони виглядають. І естонці погодилися. Я домовилася з українським посольством
Вони домовлялися з литовською стороною в Вільнюсі, шукали місце і знайшли просто неперевершене місце. Цей будинок, який називається Московський будинок, і вирішили там робити цей мурал. Після 2 місяців тотального страху ми вирішили в Паляниці зробити свято, яке завжди символізує перемогу життя над смертю. Це Великодень. Під час війни ми дуже багато чуємо страшних новин про смерть, про зникнення, про полон, ще про щось. І ми вирішили, що один день ми будемо вдягати національні костюми, ми будемо вдягатись красиво. Я чесно пам'ятаю, що я навіть, знаєте, з вами говорю, у мене мурашки по шкірі, бо я пам'ятаю, що це був перший день, коли я дозволила нафарбувати собі губи, зробити макіяж і прийти в Паляницю для того, щоб нарешті відчути себе живою. Ми вирішили зробити перший такий івент, скажімо так, позитивний, для обміну якоїсь позитивної енергії. Жінки вдягли красиві українські костюми, чоловіки вдягли вишиванки. У нас були музики українські, які співали і грали на музичних інструментах. І наш фотограф Олена Тіта, вона сказала: дівчата, я хочу запечатлити вас красивими. Прийдіть, я принесу світло, я принесу фон. Інша дівчинка принесла українські костюми, ми вдягнули їх, і вийшла ось така фотографія, яка була зроблена, до речі, в металевому цеху. Тобто це те місце, де варили противотанкові їжаки, буржуйки, все ось це. І ви бачите деталі на цьому муралі, які за моєю спиною. І це ось таке страшне поєднання реальності, де краса, життя поруч з війною. Слава Україні! Героям слава!